Приветствую вас, уважаемые коллеги, бусоводы, любители технического творчества. В прошлом видео я приварил оці от боковушки на машину, воно вже на щось похоже. Отаке от воно жовто-блакитно-патріотичне. Тут все зачищено, красота. Наконец-то пройом не дирявий. Ну, з учетом того, що низ ще поки що не зроблений. Туди нужно приварити оцю от боковушечку. І казалось би, бери і вари. Но не тут-то було, як каже дядько Максим. Не все так просто. Вона то беушна, вона там була, я її отсверлив, але, як ви можете побачити, тут гнилі краї з однієї сторони гниле. Зараз я покажу ближче. Ось вона, оце от гниле. З другої сторони гниле. Так розговору о том, що куплю беушні запчасті і все буде хорошо. Не буде. То, що машинам 40 років, воно все таке. Тут погнуто. Потребує рихтування, тут теж погнуто. Отут погнуто при транспортировці, будемо його зараз рихтувати. Є тільки одне кріплення для решетки, два пилені, бо хлопці сюди ставили квадратні фари, ті кріплення мішали. Ну, у мене є жовта ця панелька, ми від неї відпиляємо ці вушка і приваримо, соответственно. Я думаю, знайдемо місце, де воно було. Якось так. Тут теж потрібно буде зараз підрихтувати, вирівняти, зробити красоту, потім його підкрасимо, але то вже потім, коли буде приварка. По поводу самої приварки. Тут я ставив ось оці от полоски. І з цієї сторони теж. Воно для жорсткості дуже полезно. А тут-то їх немає, тут-то вони вирізані. І я поки не знаю, як бути. То лі заварити стик зовсім, то лі приварити сюди такі тоненькі полоски і приварити з тієї сторони. Возможні варіанти. По ходу діла будемо з цим ділом розбиратися. Отака от наша сьогоднішня забавка. Опять розтягнуся діло на кілька днів. Воно геморне таке. Так от воно виглядає зсередини. Треба це все ось перечистити, піддирати, цю всю ржавчину очистити. Це ось зверху. Дуже неприємно, що можна сказати. Це все треба очистити. Удручає те, що воно таке вертляве, і його ніяк зажать-прижать. Це ускладнює задачу. Оце з-під пісялок треба теж зачистити, бо тут ржавчина пішла. О, і тут теж. Та робота, яка при кузовщині завжди її не видно, ніхто її не бачить, не оцінює. Оці всі люті зачистки. Це все вигризання старого герметика, щоб його тут не було. Зачистка всяких ржавих міст. Оце от усе. Коли ти таку панельку сюди чпекс, приложив, приварив, воно роботу видно. А коли ти його оце чистив, намазував, ніхто цього не побачить, не оціне. І ще будуть казати, що ти так довго робиш, уже годами. Ну от тому, що так, коли ти ліпиш його за такого старого, виходить довго. Це тобі не те, що береш нове железо, його прикладуєш, воно все ідеально підходить, ти так його чик-чик-чик приварив, все красиво віддав, хтось там покрасив. Ні, все по-другому, зовсім по-другому. А взагалі, зачем його здирати, цю всю штукатурку? А ось зачем. Сюрприз! Хтось топчика збив. Хто це зробив? І ось стукнуто. А з цієї сторони заштукатурено, тобто зашпакльовано. Отут ось. А ось видно, що воно відстає. О, ми його відберемо. Отак от. Тож я недоволен. Правда, собачка? Ось воно. Ось те, що я шукав. Звичайно, знайшов. Одна вмятина, друга. Кухмараті можна навіть замірити ширину. Що то за стопчик такий був. Знизу тут теж печаль, воно почало ржавіти. Примірка. Буде неплохо. От воно як вигнуто, інтересно, що його догинати треба в цю сторону. І цю сторону, і цю сторону треба догинати. Ну ладно, ми з тим розберемося. Просто що за пара тут оце треба встановити і оце участок. А тут участок довший треба встановлювати. А потім ще бортик оцей.
Ось я дивився, що якщо просто зварити, великоватий зазор виходить. Реально великоватий. Треба встановити бортик. Щоб перемонтувати оці кантики, гну такі от уголки. Понятне діло, їх треба буде ще вигибати в ручному режимі. Ну, хоча б така заготовка. 11 на 11, там, 10 на 10. Скільки разів він мене виручав, цей листогіб. Я просто не перестаю восхищатись, наскільки вовремя я його зробив. Почти 90, але ще не 90. О, це воно. А це туди. Коли я сюди пружини дороблю. Годиться. Годиться. Уголочок 90 градусів. То що треба? В рукопашну загинаю такий от уголочок. Раніше я їх варив з двох полосок. Одна, друга. Так проще вирізати, гнути. Ну а це я вирішив заморочитися вже з уголком. В качестві оправки брусочок 10 на 10 одрізця. Півчаса бігав туди-сюди до точила, щоб оце діло підігнати. А потім середини приварює. Зараз воно остине, тому що воно дуже тонке. Його треба, щоб воно остило, іначе покруте. Буду зараз сюди таке робити. Обрізав цю сторону. Буду зараз оце туди ліпити. Так, стрілки сюди, це значить воно отак. Тут треба, щоб ширина була штангенциркулем міряю між цим бортиком і цією от плоскостю десь 21-22 мм. Я таке наміряв. Треба точилом зараз підганяти. Ну так от в тисках його трохи заневолив з участієм старої стойки і дерев'яного стільця. В три проходи попроварював. Зараз перечищаю. Хоча б де більше зашліфую зверху і потім переверну отам. А там наш метал повилазив, теж треба акуратно зробити. Потім отут кусочок потрібно додати буде, тут поки не трогатимемо, тому що там буде водосток. Я так розумію, воно приблизно там і вигнало, де треба. В общем, чистка. І потім будемо оце от укорачувати, бо я зробив виступання, перечистив. Ну, оставив там, звісно, щоб щось осталося. Во, воно прочності додає. А тут треба оці верхушки пошибати, зробити красоту. Тут навіть пару вусиків терчить, хоча я їх стараюсь ніде не робити. Зашліфував. Симпатично виходить. Ось гниле місце, зараз я його вирізаю. О, вже практично вирізав. О, зараз ми сюди латочку виріжемо. І приварим. Так, на образець. І отут в кінці така сама історія, теж треба латочку. І тут поки не трогатиме, я думаю, тут зробимо водосток. Ще мінус одна вовка. От так от вийшло. Можна ще трошки чистанути навіть. Всередині це отак виглядає. Тепер оцей кусочок заварив, зробив, щоб він торчав. Ну то ми його потім обріжемо, скільки треба. Тут, як я вже казав, водосток зробимо, буде симпатично. Такий от стенд зобразив. Ну, його не вдержати, ніде не зажати. Приходиться отак от і зобрітати. Симпатично вийшло. Зашліфовано, все, що треба. Зараз з обратної сторони трошки чистану і понесемо на машину приміряти. Отут треба буде обрізати лишнє. Роблю примірку. Вона живляв отут от врівень почти. І тут теж. Тут у нас вверх полізло. І по низу теж вверх полізло. Це не сходиться. Тут почти сходиться. Про що це каже? Отут от угол почти правильний. То треба ще його вигнути. Оцей от ізгиб вигнути сюди, отак от вверх. Ну а ця бровка потім підрихтується, то не проблема. А тут з бровкою проблема. Тут бровка сильно під прямим углом. Він тут не прямий. Будемо зараз закладувати якісь квадратики і плоскогубцями дгинати.
Також треба трохи отут підрівняти, щоб воно сюди поїхало. Така от подгонка. Ще ж отрихтувати треба, щоб не забути. Щоб вигнути в правильному місці, я використовую отак от брусочок, кусок різця. Якраз саме воно. Казалось би, зачем я це все діло впрягся? А я вам скажу, я дуже сильно розширив кругозор і вміння роботи із жестянкою. Це реально відкриває нові горизонти. Багато всяких ідей з'являється. Приміряю ще раз. Ну, вже явно краще. Явно краще, але тут треба його прижати, щоб воно стало хоч примірно туди. Тут ось оце мене напрягає. От якщо його прижати, то в мене виходить, що в мене виходить, що в мене оцей бортик треба відгибати наружу. Тобто він прижметься і воно примірно там буде. Що в нас тут? Тут треба трохи приподняти. Не сильно. Прокріпив, поробив пам'ятки. На цій стороні все дуже даже нічого. Тут провариться, тут провариться, тут воно примірно рівно. І по цій штуці теж примірно рівно. Все хорошо. Тут все не дуже хорошо. Тому що в мене ось оце ось по висоті не сходиться з оцим. Це перше. І отут по висоті не сходиться. Я, кажись, поняв, де я дав трохи маху. От 20 мм від бортика і до панельки. 20 рівно. Тут у мене 20 вийшло. Тут 20. Тут 20. Навіть тут, де я варив, 20. І отут почти 20. А тут не 20. Тут десь 18. Тут нормально, а тут я сильно пережав. Тобто, треба, по ідеї, оце розрізати, підняти сюди наверх. Да, і цю штуку теж наверх. І потім його зварити ще раз. Це я цей угол вирізав, того, що він гнилий був. От зробив пропил, і він збринькнув сюди. І він сам своє місце знайшов. Тепер оце треба вигнути наверх. Да. Його треба вигнути наверх, бо воно вниз дивилось. Да, це воно вже буде похоже на правду. І тут практично вровень підстукаємо, щоб воно тут водичка не собиралась. Да, все одно десь тут водосток робити. І тут почти вровень. Воно потягнеться. Завтра тоді зваримо. І заокруглимо, і зробимо красоту. Так, на вулиці вже темно. Хоча качки оруть. Вони оруть кожен день і постійно. Зараз треба оцим положити на плоске, а отсюди вистукати оці вмятини. І отут десь цар вмятина. Так обідно, страшне. Так от іде процес рихтовки. В принципі, робити можна, якби ще був помічник, щоб ту сторону держати. Ставиш так от і на ковалінку. Все рівняється, все красиво виходить. От рихтував оцю вмятину по центрові. Так, вроді би, повинно бути нормально. Тут є маленький такий бугорочок. Ну, я вже не зміг його нікуди вивезти. А оці дві вмятини від стовпчика шириною 40 мм. Тоже адрихтовано. Завтра перетру, перечистю, щоб воно було до металу гарненьке. Попробуємо щось таке обварити, а потім перечистимо його. Я думаю, повинно все вийти. Трохи зашліфував, тут трохи доварив. Треба ще гравіровалкою тут уголок пошліфувати. Буде взагалі хорошо. Тепер прийшло время із старої панелі. Жовтої, відрізати оці от вуха і переварити їх. Ось виступи залишилися, тобто виступ до виступа повинен бути. Не знаю, чого воно так, якось воно, якісь вони криві. Це то по центру рівна, красива, симпатична. А тут воно криве. Да ладно.
Оце діб'ємо зараз таку полоску, лише неї обріжемо, потім воно сюди стане, приваримо стик. Я думаю, буде нормально. А тут якась штамповка, взагалі непонятна. Ну, в принципі, от верхушка залишилася. Є база, до якої його треба варити. Зробив таку позначку, зараз по ній буду відрізати. L ліва, розстояння від бортика 50 мм. І навіть тут, де ввалена крепка, тут теж 50 мм. Готово, два вушка відпилені. Довше їх думав, настраювався, щоб відпилювати. Яка вона, скільки важка оця жовта панель. А все через те, що прилітало. По ній сильно прилітало. І он біда, і там біда. Ну, вмятини крепкі. Я так розумію, що тут кілограм шпаклівки. Тут-то все красиво. А тут не дуже. Одну приварив. Отак от точками зсередини. Ну це треба буде зачистити, зробити, щоб ровненько було. Тут точки теж повилазили. Ну, тут не сильно принципово, тут решетка ставитиметься. А тут ми приваримо, і воно потім підтягнеться, натягнеться, буде нормально. Так, примерно в плоскості. Зараз температуру потрібно приварити. О, перечистив болгаркою і гравірувалкою. Тут трошки оставив. Сильно дочищати смисла немає, бо прочність упаде. А з цієї сторони я зашліфував гладенько, тому треба, щоб щось виступало з тієї сторони. Тут теж гладенько. Зараз йдемо, кріпимо цю штуку на зажими. І потрібно вирізати ось сюди, попроварювати бортики. Не широкі, я думаю, міліметрів 10 буде достатньо. Отак от приміряю. Симпатично виходить. Так, а що ж з ним робити? А я розумію, що робити. Мені потрібно зробити пластинку по формі крилишка. Не по цьому, а по крилишкові. Іначе воно не зійдеться. Поробив отакі от бортики. О, прижметься він. Щоб воно повторяло форму оцього підкрилка. Панелька спозиціонірована по старим містам, точніше ось по дирочкам від саморізів. Ставив пластинку, поприхвачував. Зараз отут отак обріжу, прихватю спереді і на ту сторону. Там точно так же треба поприхвачувати. Все, вже сонечко сіло. Сварочні роботи прекращаю. Так от, отак от я його прокріпив. Так сказати, щоб воно було примірно туди. Прижимав полоску максимально до крила, щоб мінімальний зазор був. А може я його і не буду сплошняком проводжувати. Отут то треба сплошняком, ось оцей участок. Можна тут приварити треба. Тут та сама історія. Во. Отак от я його прокріпив. Отут чогось не про той маловато буде. А так, в принципі, нічого. Привіт, Коша. Що ти там? Піймала всіх мишей. Поки ти там мишей ловиш, я тут обварюю цей стик. Потроху обварив, потім зачищаю кругом. І потім опять доварюю. Тут та сама історія. Потроху, щоб його не покрутило. Зачистив, прошліфував, ну опять повилазили дірочки не провари. Прийшлося ще по точці поставити, будемо ще підчищати. Виходить так, от симпатично. Тут підіжмемо, буде клас. Буде те, що треба. Тут, в принципі, все класно. Треба буде бортик трохи нанаружу вигнути, бо він там от сварки потягнуло. Тепер треба водостоки зробити. Роблю лунки під водостоки. Для тих, хто не в курсі. Водосток – це о. Це отам. Це я таке поробив. І навіть видно, як дощ іде, як оттуда капельки води обираються і виходять з-під резинки. Я хотів і третій зробити, але, мабуть, я не буду його робити. І так буде хвати. Розстояння від стика 30 мм, ширина 25. Тут, собственно, теж.
фрезою вигриз аж до самого бортика. Там треба буде вишліфувати, щоб воно влага забиралася аж із самого низу. По поводу угла. Угол тут должен бути, ну, хто знає, як по горизонту показати. Ну, якщо горизонт, то це отак, а це трохи отак, трохи вниз. Сильно великий угол робити нема смисла, бо воно тоді аж сюди вилізе. Зробив такий макет. У мене вже один є, але то на бокові вікна. От він пунктиром, чи то лінією такою нарисований. Цей довший на лобові стекла. І вокруг 20-го штока заокруглення роблю, а там тоді знести і підрізати в нужних містах. Ну, така от заготовка примерно. Кусочок железа був маловатий, поэтому воно несколько не совпадає. Ну то не страшно. Макет макетом, а воно ще й велике виходить. Потім ще його довго і печально обтачувати. Отак от я їх попроварював. А я ще знизу проварю. Во. Получився такий от угол. Оце от горизонт. А отак от трошки угол невеликий. Зачистимо, буде то, що треба. Ну, опять же, треба проварити зсередини. Проварив зсередини. Є, звісно, ризик, що його покруте. Ну, а з іншої сторони, це вже наверняка. Наверняка можна чистити з цієї сторони. Предварительно отак пообдирав болгаркою. То, в принципі, неплохо виходить. Ну, без гравірувалки не обійтись. Тут теж ось так. Оте все. То все треба гравірувалкою. Заполірувати, зашліфувати і обов'язково тут зробити кругову таку фаску. Готово. Як правило, багато времени тіряєш на цю штуку. Багато зачистки, підварки, шліфовки. Получилось. Треба всю пиль поздувати. Тут дуже багато пилі, воно все в глаза летить. І потрібно заварити. Отут є такі мертві участки, що наскрізь проткнуті. Що я ще зробив? Отут наварив, отут позаварював дірки, воно туди трохи назад вилізло. Отут була дірка, отут була дірка і отут. Для чого? Щоб тоді, коли я цю панельку я приварюватиму, щоб було до чого приварюватися. Бо там була сплошна дірка. Висверлював, він наскрізь пройшов. Тепер треба ці всі примикання так от пообжимати, щоб воно рівненько було. Чотенько по своїм місцям. Чик-чик. Трошки не туди. Ладно. Притянемо, прихватимо, приваримо. Буде то, що треба буде. Про що я ще не сказав? Я там понамічав всередині, де буде можливість приваритися. І по наміченому попрокалував отверстие. Тепер можна буде оце все зсередини преобразователем ржавчини на ніч обробити. А завтра ми його зсередини покрасимо і приваримо на машину. Тільки що пульверизатором покрасив оцей ободок. Покрасив усилитель бампера зсередини. Знизу трохи раму покрасив. Пользуюсь случаем. І оцю от накладку. Ця панелька ось на сонечку сохне. Потроху припадає пилюкою. Нічого, буде нормально. Ось воно висохне, можна буде після обіду попробувати приварити. Остання примірка. Жаль, звісно, я прозівав і не позачищав ці точки. Ну, зараз буду зачищати і погодні її приварювати. Поки не наживчики. Потім проварюватиму тут в углах. Тут. Кстати, його потягло чогось вниз. Наверно, коли я це приварював. А далі зсередини. Прихватив зверху. Там, де точки тоненькі, там проварилося отлично. А там, де я розсверлював, отак, справа-сліва приварив. Після зачистки ще подоварюю. Правильно, собачка. Зараз оці от угли виставляю. Оце от виставляю, щоб воно було примірно куди-куди треба. І поставлю отут по сварочній точці знизу. Ну, це замажемо пластиліном. Зажимо з цієї сторони. Варю нижній квантик. Тут яка заморока?
Начинаю по центру, орієнтуюсь по старим отверстиям. Тому що тут от є таке пузо, але отверстия показують, що все нормально, так і треба. Отверстия під саморези вставив два гвоздя. Тут і тут. Це воно хоч примерно вправо-вліво його забазірує. Отут прихватив, оце прихватив. Отут всередині треба рукою контролювати стик. Воно повинно бути примерно по горизонту, примерно в одному рівні, плюс-мінус. А воно буде отаке. Тому тут треба щипцями піддержувати, там прижимати, виравнювати, щипцями зафіксував і точечками потім прихвачуєш. Оці теж треба поприхвачувати, щоб тут плотненько було. Предварительно зачистив. Там видно, он раковини. Зараз треба їх попідварювати. Тут знизу воно не все так критично, де більше підваримо. Не люблю цю процедуру, дуже пильна. Часто в глаза залітає ця пиль. Це вредно, дуже опасно. Туди ще не проварював. Тепер прийшло время там приварити. Я його примерно виставив по стикові. Трошки пузельце вийшло. Ну то вже ладно. Сильно хорошо, то вже аж погано, каже мій колега. Процес пішов. Так кажу точку. Там я його кріплю ось зажимами, щоб воно крепенько зжало. Підчищаю краску і приварюю через отверстие. Зараз покажу, як воно вийшло. Не то, щоб дуже гарно. Да, там дірка сіяє. Там ми замажемо пластиліном. Хоп-хоп-хоп. І ото там. Ота маленька дірочка, там бортика почти не було. Там слабенько проплавило, а так, в принципі, нічого. А там вона наварена. Це ось оцей водосток. І ось оця штука, яку ще дошліфувати можна. А це по водительській стороні. О! Отак от вийшло. Гемарно, звісно. Вакуумник мішає туди підлізти, подивитися. Ну, не то, щоб зовсім рівно. Трохи зашліфується. Покраситься. Равно краще, ніж до аварії. Добре. Оце треба дошліфувати гравірувальною машиною. Оце красоту навести. Отут точка залишилася. Та й на цій стороні теж. І останеться ось отут позачищати ззаді. Сюди болгаркою тяжело підлізти. Так що будемо гравірувалка підлазити. І пожимати оце безобразія. І ще один момент. Отут бортик треба заокруглити, бо це, що я доварював, воно ширше вийшло. Ну, я його тоді вигнув ширшим. На цій стороні я його вигнув такий, як треба. Ну, все одно трошки тут треба такий серп зробити невеличкий. Наче все перечистив. Тепер ізбавляюся від слідів від скотча. Тут уже витер. О! Одмив сліди від скотча від цієї наклейки Delivery. Кстати, під нею вмятина оказалася. Це ж настільки треба. Ну, воно, в принципі, логічно. Тут удар був. Трошки не вдалося повністю його рихтувати. Ну, то вже таке. По сравненню з тим, що було, то це велика різниця. Отак от воно получилося. Получилось дуже навіть не дурно. Тут оце от невеличка ямка, а тут мене смущає. Ну, лучше враг хороша. Може, наварю, а може не триватиму. То вже таке. На часах, вірніше, на календарі 30 вересня. Завтра вже жовтень. Буквально завтра. Спасибо, що в нас така погода хороша, дає поковирятися. Остається остання панелька. Останній ривок і мордочка буде готова. Ну, далі буде багато гемора із полом. Ну, пол це вже всередині. Це діло все зашліфуємо. Покрасимо, поставимо вікно, можна повісити двері, прикріпити, і воно хоча б вже буде закриватися.
На цьому все. Всім спасибо. До свидання. Всього самого найкращого. Добра, миру і здоров'я.